життя дні за днями, птахами роки, незнаний світ полетим. Куди б не завели дороги шляхи, до мами вернемось ми. Яка б не спіткала в житті нас біда, твоя тиха молитва спасіння дала. В дорогу з дитинства далекі світи у думках освятила молитвою. Доброго дня усім радіослухачам «Світлої хвилі», хто буде спостерігати за відеотрансляцією, хто буде слухати. Нарешті ми дочекалися зустріч з бажаними, з тими, кого ми хотіли почути і з ким ми хотіли познайомитися. Часто в ефірах наші радіослухачі замовляють пісні групи «Єдність», як дорослого складу, так і дитячого. От сьогодні в нашій студії тріо – це сім'я Денисюк. Доброго дня вам! Добрий день! Раді вас бачити! Раді вас чути і дякуємо за цей візит. А те, як ви співаєте, ми вже знаємо. Те, як ви можете поводитися у кадрі, теж уже підглядали, уже знаємо. Хотілося б з вами просто от як із людьми познайомитися, поцікавитися, чим ви живете, як ви живете. Я по собі знаю, що про себе розповідати, ну, складновато. Тому я хочу попросити, щоб ви розповіли один про одного. От як хочете. Або в тому порядку, як ви сидите, наприклад, Каміла про розповідає там про Мелісу. Меліса, про як хочете, але щоб в цьому маленькій, в цій розповіді була інформація про загадковість ваших імен, про те, чим ви займаєтеся в школі, окрім навчання, ну і що вам один в одному подобається. Будь ласка, на ваш розсуд, як хочете почати? Зі старшої, Каміли, з тебе так, почнемо? Так, давай. Так. Я розкажу про свою сестру Мелісу. Їй 11 років, вона ходить в 6 клас. До речі, ми всі разом ходимо в одну школу. Так. Вона займається вокалом, ходить в музичну школу на фортепіано, також ходить в дитячий церковний хор та займається художньою гімнастикою. Ім'я Меліса означає бджілка. До речі, є такий чай Меліса, і вона його дуже любить. А ця її така, як функція бджілки, вона спостерігається вдома, вона літає по дому? Так, вона дуже активна. Завжди привітна і творча. Що тобі в ній подобається? От така, знаєш, як по-сестринському таке бажання. От мені би цього теж би хотілося, але в мене нема. Або навпаки, у нас воно і в неї, і в тебе є. Якась риса така. Ну, вона завжди може підтримати в будь-яких ситуаціях. Тобто, що ти хочеш сказати? Що між сестрами немає якихось там суперечок? Ну, можливо, якісь є, але зазвичай ми стараємось бути дружні. Меліс, ти що можеш про Камілу розказати? Я розкажу про Саміра. Давай. Йому 9 років, він ходить 4 клас. Також займається вокалом, ходить в музичну школу на спеціальність фортепіано. Ви теж в один клас ходите? В одну школу ходите? Да. Так. А також він займається дзюдо і бере уроки кахону.
А я десь там бачила, підглядала, що він іще й малюванням займається. Чи то мені показалося, Самір? Ну, любить малювати. Є таке? Да. Добре. Він хороший друг. Самір означає співак або добрий співрозмовник. Так і є. Він хороший друг. Ну, не бджілка, як ти. Ні. А так, він в іншому мастак. Добре, Саміра, тобі слово. Я розкажу про Камілу. Їй 15 років, вона ходить в 10 клас. Вона ходить в молодіжний хор. Так. Закінчила музичну школу. Ходить на художню гімнастику та... Та ходить на верхову їзду. О, як це цікаво. Ім'я Каміла означає ромашка. Вона привітна, добра та спокійна. І спокійна. Ти сьогодні у дівчачому колективі, але я знаю, що у вас іще є братик і сестричка, так? Хтось може так про них розповісти? У нас ще є менший брат Арсен, йому 6 років, і менша сестричка Луїза, їй 4 роки. У вас у кожного своя кімната, чи хтось із вас із кимось в кімнаті проживає? Ну, дівчата всі самі. Так, а хлопцям разом доводиться разом бути, так? І як ви ділите територію? Нормально? Всі так мирно і дружненько? Просто дивишся на вас, дружні дітки, в сім'ї так само? Так. Ми завжди стараємось підтримати одне одного, допомогти. Нам завжди тато говорить любити, ну, робити все з любов'ю. І для нас це найголовніше правило. Добре, це ви те, що запам'ятали батька настанови. А мама, от що від її серця ви найбільше пам'ятаєте? Що вона найчастіше повторює? Ну, наша мама завжди нас підтримує і в любих ситуаціях. Добре, підтримка – це важливо, і підтримка – це допомагає нам просуватися вперед. Розкажіть, до речі, про ваших батьків. Вашого тата звати Олексій, а вашу маму звати Мирослава, і вони – батьки 5 таких чудних, гарненьких дітей. Кажуть, от коли господиня щось готує, щось випікає, наприклад, може пахнути ванількою, і цей запах розноситься по всьому дому. І от говорять, що коли чоловік і жінка, вони плекають свою сім'ю, вони теж створюють такий своєрідний запах, або можна сказати атмосферу. От цікаво, яку атмосферу у вашій сім'ї влаштували ваші батьки? От ти трошечки малюєш, правда ж, Самір? От якби б таке завдання тобі поставили намалювати сім'ю, на картині все зобразити, от що би там ти розмістив? Я розмістив, щоб ми стояли у парку, трималися за руки та посміхалися. А якось можна сказати, що, наприклад, тато любить маму, мама шанує тата? От по чому це видно, що от вони плекають ці стосунки, трудяться над цим? Ну, вони завжди, вони дуже люблять спілкуватись разом, сидіти. Без вас? Ну, і з нами також. Так, і з вами, і без вас. Так, добре. Ми дуже часто їздимо в різні подорожі з сім'єю. О, так. Це прекрасно. І я дуже часто чую, що вони один одному говорять «люблю». А ви будете це передавати своїм дітям? Так. А цілувати на день скільки разів будете своїх дітей? У щічки. Скільки вас батьки цілують? Дуже багато. Багато? Так. Але, мабуть, забагато не буває. Так, забагато не буває. А чи є у вашій сім'ї якісь традиції, коли ви разом збираєтеся? А є вдома камін? Так. Ми... Є камін? Так. Як я влучила. Бувають такі вечори, коли збираєтеся довкола разом. Можливо, про щось розмірковуєте. А може батьки беруть щоденники і починають. Так, будемо зараз розбиратися. Ми кожного вечора стараємось збиратися в залі і... часто співаємо різні колискові, дитячі пісні. Також багато спілкуємося, що в нас сталося цікавого за день. Також ми читаємо Біблію і найголовніше – це сімейна молитва. А я найбільше люблю сімейні обіди, коли вся сім'я збирається за столом в неділю після служіння.
Ми з вами спілкувалися трошечки перед ефіром, що у вашому домі постійно співали. Так, співанки були. Ви через це почали співати? Ну, і ви, і діти, я маю на увазі, не тільки ваші батьки. Та, чи чому вам захотілося, наприклад, теж співати, не чимось іншим конкретним займатися, а розвиватися і ось в цьому? Ми з самого дитинства співаємо, і ми виросли на татових співанках, і також брали участь в дитячих служіннях. Угу. В церквах, так? Так. В церкві, в церквах співали. А можете пригадати, хтось із вас, ну, хто пригадає, найулюбленіше зі співанок, які звучали? Я пам'ятаю, як ми готувалися до якогось виступу, і ми співали пісню «Ти сил даєш». Це була моя найулюбленіша пісня. «Ти сил даєш». І здається, оця вже пісня є вами виконана, і кліп уже відзнято, так? Я ж так. Нічого не помиляюсь, так? Тому що так багато зараз всього є в Ютубі. До речі, якщо ми вже сюди зайшли, то скажіть, от ви бачили, скільки там переглядів в тих пісень, які вже є? Так. Тисячі, тисячі, тисячі. Я там до сьогодні не заходила. До мільйона вже досягли? Ну, ще має. Скоро. І ще вже буде скоро. Так. А що ви відчуваєте от всередині, коли ви розумієте, що те, що ви продукуєте, те, що виходить із ваших сердець, воно є почутим не тільки у вашій церкві, не тільки у вашому місті. У нас по радіо замовляють пісні у вашому виконанні. І вони розходяться по всьому світі. Що це за переживання таке? Насправді, ми дуже раді, бо така велика кількість нас дивиться, і ми надіємося, що серед них знайдуться люди, які почнуть шукати Бога. Така вже місія у вас є. Так. І завдання. Так? А всі кліпи відзняті на території України, чи десь вам довелося їхати кудись набагато далі, щоб ось цю красу показати в кадрі? О, Самір зараз щось розкаже. Так, всі кліпи відзняті в Україні. Так, і в Карпатах, і на Рівненщині, але більшість на Волині. На вашій батьківщині, так? Так. Добре. Як зараз ваші земляки дивляться на вас? Вони там, можливо, хтось бачив вас в Ютубі, там говорять: «О, Самір, я тебе бачив! Ти гарно співаєш». До нас часто підходять після служіння і говорять нам дякую та благословляють моє майбутнє. Дякую за відповіді. Друзі, я нагадаю, що це програма «Світла музика прем'єра». Сьогодні в нашій студії сімейне тріо Денисюк, Каміла, Меліса і Самір. Ми продовжимо нашу розмову. Ми зараз почали говорити за Ютуб, за те, що пісні ваші слухають і дивляться і поза межами України. А можете розказати тим із наших радіослухачів, можливо, маленьких, можливо, вже в таких юних роках, хто готовий працювати в цьому руслі, як можна поводити себе отак природньо перед камерою, цього не боятися? І що від вас вимагають від дітей для того, щоб все було відзнято швидко, гарно? Ми просто з самого дитинства робили різні сценки, концерти, на сімейні свята, на день народження, і навіть самі складали сценарії. Ну і ми вже привикли, і нам легко поводитись природньо. А можна у тебе поцікавитись? У нас є одна програма, вона виключно дитяча. І там в інтерактивному режимі участь беруть наші діти. А от як би ти порадила, як сценарист, як майбутній сценарист, як провести день народження? І з чого почати, і чим закінчити, щоб це було і корисно, і цікаво, ну і весело, врешті-решт? Ну, з самого спочатку треба вийти, привітатися, розказати якусь коротку інформацію про день народження, як його святкують в інших країнах, якусь інформацію. Потім хтось має вийти розказати віршик, а після того треба заспівати пісеньку і кінець. А подарунки? А подарунки обов'язково. Да. Ну, вам пощастило, у вас дні народження частенько буває, так? Хто у вас найбільше займається організацією свят, сценаріїв? Ну, усі? Так, ми всі. Кожна своя.
Добре, значить, був досвід організації таких і домашніх свят, так? Тобто це в якійсь мірі допомагає, так? Так. А от можете ви назвати, яка із тих пісень, що вже є, стала для вас або рідною, або такою спорідненою? От ви відчуваєте, що це моя пісня із того, що вже є? Ну, мені найбільше припала до душі пісня «Вдячність», бо там ми дякуємо Богу за все, що Він нам дав. А хто іще? У кого яка рідна пісня? У мене є дві улюблені пісні «Ти сил даєш» і «Алілуя», тому що в цих двох піснях я відчуваю особливу Божу присутність. Угу. А в мене є моя найулюблена пісня – це «Алілуя», тому що я там знімаюся з живим левом, і я думаю, що коли ми попадемо на небо, то там буде дуже багато різних звірів, і ми не будемо їх боятися. Оце було найцікавіше – спостерігати, як ти його пестиш, гладиш. Слухай, а не страшно було, що зараз як гризне пальця? Ну, так було інколи. Трошки було, але уявляю, що на небі усі будуть так дружити і дійсно можуть отак легко поводитися із тими, кого ми зараз тут називаємо дикими тваринами. Добре, дякую вам. І ще одне із питань. Часто наші радіослухачі, вони розповідають про те, що деякі пісні на них впливають, торкаються їхнього серця. А от з вами, що роблять пісні, які ви співаєте? А чи взагалі, от чи роблять вони щось? Тому що вам говорять, так, заново, переспівуємо. І робите це, може, і зранку, і до вечора. І це може навіть набриднути. Чи відчуваєте ви такий ефект, коли пісня працює всередині вас? Так, кожна пісня є по-своєму особлива. І для мене в кожній пісні є Божа присутність. В пісні «Вдячність» – це подяка Богу. В пісні «Алілуя» та «Ти сил даєш» – це особлива близькість з Богом. Так, дякую. Я теж відчуваю Божу присутність в всіх піснях, тому що в кожній пісні є якась родзинка, і це є для мене особливим. От зробили діло, да? Кажуть, зробив діло, гуляй сміло. Зробили діло, ну добре ж на душі, правда? Так, добре. Так. Добре, а що вас надихає і мотивує займатися цим постійно? Вас змушують, може, скажіть? Ні, нам це дуже подобається. Найголовніше, для чого це ми робимо, це щоб більше людей почали шукати Бога. А ви можете пригадати, чи є такі випадки, що до вас підходили люди? От я, наприклад, бачила вас на Дні подяки у Києві. І коли підходять люди і говорять «Спасибі, це було прекрасно». Я щось неперевершено в собі відчув. Бувають, що підходять? Так, після служіння дуже часто підходять різні люди і нам дякують. Так. А от можна ще, я думаю, що і наші радіослухачі теж подякують, якщо ви дасте відповіді на декілька питань. У нас є така рубрика, я вже про неї вам говорив. Вона називається «Допитливі знавці». Там діти із усієї України в такому інтерактивному режимі відповідають на найрізноманітніші питання. Але у них теж вони виникають, ці питання. І це прекрасно, що ви, наприклад, сьогодні можете ділитися досвідом. Тому я у вас дещо її попитаю, добре? А ви підкажете нашим допитливим знавцям і всім радіослухачам поділитися вашим досвідом. От, наприклад, дайте декілька порад або одну, як не боятися сцени, як не боятися отаких приладів залізних, які на тебе отак дивляться. От кілька порад, майстер-клас, що-небудь. Ну, я завжди боюся, чи велика сцена, чи мала, але мені стає легше, коли я помолюсь короткою молитвою. О! Молитва може допомогти. Так. А молитва тебе заспокоїть в якому варіанті? Коли сцена маленька чи коли сцена велика? Чи молитва допоможе і в тому варіанті? І в тому. Прекрасно. Хтось іще хоче додати? А я раджу більше співати для сім'ї, для друзів, для родичів, щоб бути впевненим в собі. Добре. А от тебе, Маліса, відразу схоплюю за цю відповідь. Можеш пригадати той момент, коли співати вперше довелося не тільки в колі своїх,
А десь додалися, ще родичі прийшли на яке свято, ти говорила, там трошечки сценарії пишеш на дні народження. І от ти побачила набагато більшу кількість людей. Буває таке, коли день народження якийсь, буває, робимо всяку якусь сценку, і приходить або бабуся, або дідусь, якісь родичі. І, ну, стає страшніше, але це є маленька короткий досвід. Таке коротке випробування, яке можна пройти, так? І ще можна пам'ятати, що всі ці люди, які прийшли, вони за тебе, а хто знає, можливо, вони хвилюються ще більше, ніж ти, правда ж? Каміло. А я завжди намагаюся зрозуміти, що я співаю і роблю це не для людей, а для Бога. Робити не для людей, а для Бога. Дякуємо за пораду. І ще я тут зібрала декілька питань від наших радіослухачів. Як думаєте, чи існують сім'ї, у яких братики і сестрички не сваряться і не б'ються? Так, бо я сама з такої сім'ї. Так, ну ми вже це почули, а ви розповідали про це. А яку би ви пораду могли закинути тим дітям, у кого теж там троє, п'ятеро дітей, у яких не така картина, як у вас? Які і сваряться, і б'ються. Ну, ми завжди стараємось пробачати один одному і завжди підтримувати. Так. Вони правду говорять, Самір? Так. Добре. А у вас по дому є якісь обов'язки? Ви між собою розділяєте якісь там? Ти сьогодні, Меліса, робиш те, то Каміла там займається тими-то справами. Я можу робити все по господарству. А по творчій діяльності я займаюся розпівками групи та веду папку наших пісень і щоденник наших поїздок. О, так це відповідальна справа. Добре, хай Господь тобі й надалі допомагає. А я розпівую свою меншу сестричку. А як це робити? Мож, ну, просто дві вправи дати. Ну, ти сідаєш до піаніно або просто сідаєш. І може в тебе є якась мелодія, яку ти любиш або обожнюєш, і тобі так хочеться її заспівати, але ти її не вмієш. Просто потрібно сісти біля піаніно, заспівати коротенькі розпівки і заспівати ту фразу, яку ти любиш, а потім повторювати кілька разів, і тоді в тебе це вийде. То так ви залучаєте ваших менших, так? Теж до цієї справи. Таким чином. Так, хто іще? В мене є свій власний город. Серйозно? Так. Скільки там рядочків? Що ти вирощуєш? 8 рядочків. Так, навіть порахував. Чоловік справжній. І що там посіяно? Помідори, перці, цибуля, горох, редиска була. Щавель. Буряки. Огірки. Слухай, все-все-все вирощуєш, так? Все вирощуєш. Будеш по другому колу насаджувати там на осінь редиску? Чи ще не думав про це? Ще не думав. Добре. Ще в мене є кролики та перепілки. Ти і ними займаєшся. Їм травичку треба нарвати, так? Ні, травичку їм не можна. А це які кролики? Домашні? Домашні. А, той, який як котик у квартирі, так? Так. Ясно, я просто, в нас було дуже багато кролів, ми мусили там траву їм рвати, знаєш, чистити. Ясно, їх декоративні такі називають кролики. Як його звати? Ну, старшу звати маму Мері, а меншого ми ще не назвали. Так то і не один навіть у тебе. Слухай, ну, господар, молодець. І ще одне запитання від наших менших радіослухачів. Якби дорослі у вас запитали, у якому віці дитині можна давати відповідальні справи? Тобто щось доручити, щоб він ніс відповідальність. Ну, Самір уже якби зараз своїм прикладом, тим, що у нього в його віці вже є город, є за ким доглядати, якби і дає цю відповідь. Але ви, можливо, хочете доповнити, Меліса, Каміла. Ну, я вважаю, що для кожного віку є свої відповідальні справи. Наприклад, в 5 років дитина може поскладати іграшки, хтось може вже городом займатися, господарством, в 10 вже можна допомагати батькам, ну і так далі. Добре. Що би ви хотіли побажати нашим радіослухачам?
які будуть іще продовжувати замовляти пісні у вашому виконанні, слухати ваші голосочки. Як пісню потрібно слухати? Або що би ви хотіли їм на пам'ять залишити? Яке слово побажання від кожного із вас? Я б хотіла побажати не боятись співати і вірити в себе. Дякуємо. Самір. Я б хотів побажати любити співати. Любити співати. Меліса. Я хочу сказати, що якщо ти не хочеш співати, то краще не робити, бо якщо ти будеш це робити з силою, ну тоді не буде це від щирого серця і це не буде виглядати природньо. Дякуємо. Дуже важливе побажання, щоб йшло від серця, від душі, так? А не силоміць. Ми вам дякуємо і за візит, і за те, що ви робите, і за те, як ви стараєтеся. Хай Господь вас рясненько благословить, щоб він захищав вас від зла і завжди був світлом попереду вас. Вас також. Дякую. Дякуємо. Друзі, це була програма «Світла музика. Прем'єра». Прем'єра. А сім'я Денисюк сьогодні була у нас в ефірі. Каміла, Меліса і Самір. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей. Дякую. Дякую. Побачимо.